Підозрюваних у крадіжці бюстів Михайла Коцюбинського і Олександра Пушкіна затримала поліція Чернігова. Про це новинам на першому повідомив речник обласного управління Сергій Бриль. У поліції є ряд доказів, показів свідків, що вказують на причетність саме цих підозрюваних в скоєнні цих злочинів. Кримінальні провадження були порушені у нас, коли було викрадено бюст Коцюбинського та Пушкіна за статтями 185 – це крадіжка, і 297 – це наруга над могилою. Нагадаю, по груді обох літераторів викрали в Чернігові торік у грудні. Бюст Михайла Коцюбинського 18 грудня зняли з його могили. Погруддя російського поета зникло з історичної частини міста 2 тижнями пізніше, 31 грудня. 4 січня поліція знайшла пам'ятники на території місцевого лісопарку Кортівка.